До Міжнародного дня дельфінів та китів у столиці провели театралізовану акцію «Дім – наше море». Активісти показали важкі умови утримання морських савців у дельфінаріях. Поговорили із перехожими. Як це було, наші кореспонденти розкажуть. Без протестів та пікетів захисники дельфінів та китів звернулися до влади, щоб показати порушення закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Акція носить інформаційно-просвітницький характер. Ми хочемо розказати людям, потенційним відвідувачам дельфінарів, про реальну картину перебування дельфінів у дельфінаріях з метою того, щоб звільнити дельфінів і запобігти подальшому їхньому вилову для дельфінарів. Меня очень волнует этот вопрос с самого, наверное, детства. Мне всегда казалось несправедливым, что люди эксплуатируют других живых существ и обманывают своих детей, говоря, что всем весело, как в цирке, так и в дельфинариях. Но на самом деле это не весело, и это очень жестокий бизнес, который камуфлируется рекламой. Активісти влаштували театралізовану акцію. Одні актори з паперовими дельфінами стояли на площі у тазиках. Цим вони показували незручні умови утримання савців. Інші підходили до людей, роздавали листівки, давали послухати, як співають дельфіни. У кінці вистави людям пропонували звільнити дельфінів та відпустити їх в умовне море. Хотіли відійти від звичайних пікетів, які підсвідомо у людей викликають відразу. От. І мовчазна акція, і там паче театралізована, вона, по-перше, на меті мала привернути увагу перехожих до дії, так? І вона, по-друге, має ненав'язливий характер. От. І чому саме тазики? Тому що є багато факторів незручності, м'яко кажучи, перебування дельфінів у дельфінаріях. І один з них – це незамкнутий простір, це дуже тісний простір басейну, в яких доводиться жити дельфінам. Ми їх показали за допомогою тазика. За словами активістів, у Європі налічується 40 дельфінарів у 14 країнах, які утримують понад 300 морських савців. Цього року Європа виступила з акцією протесту ЄС без дельфінів. Україна приєдналася до цієї акції. Катерина Сокольникова, Ігор Гончар, Олександр Трофимець. Культура. День.